В ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Вдруге за рік пенсіонери силових структур Хмельниччини знову вийшли на акцію протесту. Танці, як протидія старості, в обласному центрі відбувся бал сивочолих дам і кавалерів. Новини спорту. Регбійний клуб «Буревісник» з Хмельницького готується до ігор у Франції. Акцію протесту влаштували пенсіонери силових структур Хмельниччини. 300 колишніх правоохоронців, військових, рятувальників і податківців зібралися на Майдані Незалежності обласного центру. Відставники хочуть, аби їм перерахували пенсії відповідно до грошового забезпечення діючих працівників силових структур. Є полковники по 2500, є в нас майори, які 1500 мають, є різні пенсії. Коли пішов з поліцією, такий самий висновок, старший прапорщик, в нього 4200. От така різниця. Диспропорції величезні і дискримінація. Не допустити того, щоб був новий закон, то що вітає в облаках, де нас опускають, понижують на соціальний захист, і не буде наша пенсія залежати від грошового забезпечення військових. Те, що найбільші виплати отримують ті, хто вийшов на пенсію з органів Національної поліції, підтвердили в обласному управлінні Пенсійного фонду. За словами заступника начальника відомства Юлії Ковальчук, в середньому теперішні пенсіонери отримують 5750 гривень. У інших силових відомствах ця виплата не досягає 3000 гривень. Що ж до перерахунку пенсій, то чиновниця зазначила, для цього наразі немає підстав. Тобто відповідної постанови Кабінету міністрів. В минулому році був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій. І даним законом прикінцевими положеннями було доручено Кабінету міністрів розробити законопроект щодо перерахунку пенсій військовослужбовцям. На сьогодні даний законопроект обговорюється і знаходиться на розгляді в усіх силових структурах і відомствах, усіх міністерствах. Загалом нині на Хмельниччині проживає 23 тисячі пенсіонерів силових структур. Трьох офіційних мільйонерів зафіксували на Хмельниччині від початку деклараційної кампанії. Двоє з них – хмельничани, ще один живе в Ярмолинцях. Як повідомив начальник сектору комунікації обласного управління Державної фіскальної служби Віктор Чиж, перший хмельничанин отримав майже 3,5 мільйони гривень від продажу нерухомості, інший збагатився на 15 мільйонів за рахунок інвестиційного прибутку. Житель Ярмолинець вніс у декларацію 1,5 мільйона гривень іноземних доходів. Загалом за січень жителі області задекларували майже 68 мільйонів у національній валюті. Обстежили та відпустили додому. Громадянина Туреччини, котрий сьогодні вночі втрапив в ДТП, виписали з лікарні. Нагадаю, аварія сталася поблизу села Гуменці Кам'янець-Подільського району. На автодорозі Житомир-Чернівці водій «Мерседесу» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті аварії кермувальник отримав травми. Його доправили до Кам'янець-Подільської міської лікарні. Був обстежений на приймальному відділенні, діагностовано забій колінного суглобу і під питанням забій нирки. Був госпіталізований в урологічне відділення, було проведено додаткове обстеження, ультразвукове нирок, аналізи. Наразі забій нирки не підтвердився, лише тільки забій поперекового відділу хребта. Сьогодні вранці родичі його забрали додому. 5 років не матиме права в'їзду в Україну громадянин Грузії, який відбував покарання в Шепетівській виправній колонії за крадіжки в складі злочинного угрупування в Західній Україні. 39-річний чоловік під час вчинення крадіжок та після звільнення з місць позбавлення волі перебував на території нашої держави нелегально. Хмельницький міськрайонний суд ухвалив видворити чоловіка за межі України. Співробітник управління Державної міграційної служби з оперативниками Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області у супроводі спецпризначенців затримали громадянина Грузії, доправили в Бориспіль та передали прикордонникам. Тепер йому заборонено в'їжджати на територію України 5 років. Сьогодні сивочолі кавалери й дами танцювали вальси й танго, а також сивочолі глядачі оцінювали їхню майстерність. У Хмельницькому відбувся бал сивочолих дам і кавалерів. Проект реалізували спільно артисти обласного науково-методичного центру культури і мистецтва і волонтери осередку «Ком'юніті» при благодійному фонді «Хесетбешт», розповідає Світлана Поробок. Ми
Музиканти зустрічають гостей особливим репертуаром, каже скрипалька камерного оркестру Оксана Цмур. Ми старалися вибрати такий святковий репертуар, щоб людям подобалось вальси, щоб це було приурочене до свята бал тут. І того ми граємо танго, вальси. І з класичні також ми граємо і Баха, і Паганіні, і Дебюсі. У нас дуже різноманітний репертуар. Співак та директор обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко сьогодні не співав. Та чоловік каже, радіє, що має можливість долучитися до волонтерського заходу. Є люди, яким вже за, і про них треба комусь думати, з ними треба рахуватись. І от що стосується закладів культури, ми маємо якось підтримувати їхні дозвілля, робити їхнє життя більш мажорним. На захід в якості глядачів і суддів, танцюристів-любителів запросили хмельничан, яким за 60. Саме ця вікова категорія, вважає В'ячеслав Нагнибіда, керівник волонтерського осередку ком'юніті, страждає від самотності і браку спілкування. Волонтери, які брали в ньому участь, це, по-перше, ті люди, які дійсно хочуть принести частинку себе, віддати частинку свого душевного тепла, для того, аби людям старшого покоління було жити не так самотньо, не так тоскно у сучасному світі. Саме тому волонтером міг стати кожен. 6 пар учасників проекту і волонтерів 3 місяці двічі на тиждень опановували з хореографом танцювальні па. І сьогодні вони сподівалися на схвалення їхніх старань, розповіла волонтерка Галина Гільберт. Вона, як і решта танцівників-аматорів, перед виходом на сцену хвилюється. Коли я танцюю сама і я бачу, як розкриваються інші люди поруч зі мною, я думаю, що цим самим ми даруємо одне одному частинку чогось прекрасного. Партнер Галини Юрій Валентинович Романов каже, востаннє танцював ще в дитинстві, тож чоловікові довелося знову опановувати вальси і танго. Для мене це було перший раз. Я думаю, глядачі побачать і скажуть, вдалося чи ні. Перший танець, який виконують танцюристи – танго кумпарсіта. І отримують за свою працю аплодисменти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Ви дивитеся «Подільську панораму», про які новини будемо говорити в другій частині програми. Дивіться далі. Відсторонили через процесуальне порушення. Суддя Олександр Трембач більше не розглядатиме справу депутата облради Віктора Бурлика. Дружній вернісаж. У бібліотеці для дітей імені Шевченка відкрилася експозиція робіт 2 студентів гуманітарно-педагогічної академії. Зимова олімпіада 2018. Хмельничанка Ольга Полюк змагається за золото змагань. Суддю Олександра Трембача усунули від розгляду кримінальної справи депутата обласної ради Віктора Бурлика. Ухвалу про це винесено сьогодні, повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, суддя Трембач допустив процесуальне порушення, тож тепер справу розглядатиме інший служитель Феміди. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Суддя Олександр Трембач більше не розглядатиме справу депутата Віктора Бурлика. Сьогодні суддя Світлана Дручкова винесла ухвалу про відвід колеги. Підставою для усунення Олександра Трембача стало те, що він не заслухав у судовому засіданні одного з учасників процесу. В даному випадку мали місце процесуальні порушення, інший суддя ці процесуальні порушення виправив шляхом задоволення відводу. Аби уникнути, ще раз наголошую, аби уникнути в майбутньому сумнівів щодо упередженості або судді в розгляді справи. Хто тепер вестиме цю справу, вирішить електронне жеребкування. Нагадаємо, депутата обласної ради Віктору Бурлику інкримінують хуліганство. Торік, 15 березня, під час сесії обласної ради, він розтрощив турнікет в приміщенні будинку рад. Розгляд кримінальної справи Віктора Бурлика триває з липня минулого року. Обвинувальний висновок, який повертали на доопрацювання прокуратурі, оголосили 2 місяці тому. За вчинене діяння підозрюваному загрожує обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі до 4 років. Вікторія Паламар, Віктор Кривий. Новини «Поділля Центр». Тренінг спортивного руху «Джуніорс» відкриє у Хмельницькому Олександр Педан. Проєкт спрямований на те, аби замінити старомодні уроки фізкультури на сучасні, такі як петанг, фризі, самбо, хортинг, черлідинг. Нагадаємо, всього 33 варіативні модулі з нових видів спорту додало Міносвіти цього року у навчальній програмі з предмету «Фізична культура». Семінар Олександра Педана, в якому візьмуть участь професійні інструктори, розподілений на теоретичну і практичну частини, і відбудеться він 9 лютого о 10 годині у приміщенні Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Дружній вернісаж творчих робіт двох студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відкрився у бібліотеці для дітей імені Шевченка. В експозиції автори представили портрети відомих на Поділлі в світі особистостей, а також пейзажі. Переглянути виставку можна до 28 лютого. Так оцінив студентські роботи заслужений художник України Михайло Андрійчук. Хлопці представили по 14 робіт кожен. В основному це портрети в натуральну величину. Мені більш до душі допало, співпало шамалювати обличчя. Подобається оце, ну, портрети малювати зірьок. Художники Хмельниччини я намалював, ну, тому що було завдання, ну, на курсову роботу. А от спортсменів, ну, я вибрав саме цих спортсменів, так як вони самі топові, ну, в моєму спорті, яким я займаюся, бодібілдинг. Викладачка авторів виставки Галина Бочківська каже, до експозиції готувалися ретельно. Саша у нас прийшов після Грицівського, і так само Артем прийшли у нас після Грицівського вищого професійного художнього училища. Ну, там базу вони отримали теж дуже таку гарну. У нас досконалюють свій рівень техніку виконання самих робіт, техніку виконання в різних жанрах і в різних видах живопису, графіки. Дуже гарний рівень робіт, і хлопці постаралися, і молодці. Оцінили роботи студентів і присутні на виставці художники. Дійсно, в них, так можна сказати, сьогодні хороший старт в їхньому житті. Те, що вони роблять, навіть те, що вони копіюють роботи, копіюють з фотографій, з таких готових робіт. Ну, скопіювати на такому рівні – це теж треба мати талант. Для художника важливо відкривати нові способи зображення, якісь свої, знайти свою мову в зображенні, щоб відрізнятись як особистість, як художник від інших художників. Це дуже цінна така якість. І я б бажав би нашим молодим художникам цього досягнути. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Фестиваль пам'яті Героїв Небесної Сотні відбудеться у Хмельницькому. Це концерт патріотичної пісні з назвою «Ми українці». Участь у ньому візьмуть українські письменники брати Капранови, київський гурт «Рутенія», барди Ігор Білий та Володимир Смотритель, капелан Лора Когут. Відбудеться фестиваль 23 лютого о 18:30 в обласній філармонії. Вхід вільний. Два тижні залишається в Хмельницького клубу «Буревісник» до виїзду на фестиваль регбі до Франції. Туди команда вирушить вперше, на спортсменів чекають матчі-спаринги з тамтешніми клубами «Академія Бержерак» і «Ажен». Це буде другий міжнародний старт для хмельницьких регбістів в цьому році. Перший, нагадаю, відбувся в Ужгороді. Звідти гравці «Буревісника» повернулися з трьома перемогами. Відвідати фестиваль регбі у Франції в клубі вирішили торік під час міжнародних змагань в Австрії, розповів тренер команди Олександр Мігунов. Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинуті дитячі регби. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати, ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось, і ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати. Шепетівські юніори здобули перемогу на обласному етапі баскетбольного чемпіонату України 3-3. Новинкою змагань стала категорія «Мікс», де обов'язково в команді мала грати одна дівчина. За підсумками ігор, у категорії U18 перше місце вибрала команда «White Niggers» з Шепетівки, друге місце за хмельничанами із команди «Шершні». Бронзовими призерами стали гравці команди «Житомир». Кращим гравцем категорії U18 визнано представника команди «White Niggers» В'ячеслава Джеру. У категорії «Мікс» золото отримали гравці з чернівецької команди «ЧП2». Серед них обрали і кращого гравця Лізу Водовоз. Також чернівчани стали кращими і в категорії «Чоловіки», а от друге та третє місця, відповідно, за хмельницькими командами «Очко» і «Степан Мазайлович», повідомили з Федерації баскетболу Хмельницької області.
Сьогодні до Південної Кореї, де відбудуться 23-ті зимові Олімпійські ігри, вилітила хмельничанка Ольга Полюк. За медаль вона позмагається 15 лютого в лижному фристайлі. На тоді запланована кваліфікація. Фінал відбудеться наступного дня. Україну на головному старті чотирирічя представлять 33 спортсмени. Для Ольги Полюк це будуть треті Олімпійські ігри. Перша була 2010 рік, Ванкувер, Канада, 19 місце, потім Сочі було 15 місце. Зараз моя якби перша ціль – це попадання в фінал, тобто 12-ка, а далі вже буде видно. У чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги лідирує Хмельницький «Новатор». Після 4 турів змагань на рахунку команди 8 перемог і жодної поразки. Наступні матчі у хмельничанок заплановані на 23 лютого в Івано-Франківську. Як готуються до них новаторки, бачила наша знімальна група. У цьому сезоні перед новатором стоїть завдання виграти, аби в наступному грати в суперлізі, каже тренер команди Олексій Колісецький. І додає, для цього в клубі вдосконалюють тренування. Зокрема, зараз навчаються обігравати блокуючого суперника. Кожен місяць ми як додаємо в грі, так і ми додаємо і упражнення. Він вже більш складніший, тому що так як ми йдемо по плану, задача виходу в наступну лігу, тому нам потрібно, вже якщо ми, дай Бог, вийдемо туди, то не просто там бути, а також прогресувати і побіждати. Завдяки такій методиці тренувань новаторки здивують суперниць у наступних матчах, обіцяє капітан команди Тетяна Хилюк. Ми додали фізичної підготовки, звичайно, тактично. Декілька додавали тактичних комбінацій різних нових і працюємо над ними, щоб далі надалі грати їх. Це буде несподіванка якби для наших супротивників. Наступні матчі в чемпіонаті України з волейболу серед команд вищої ліги «Новатор» зіграє в Івано-Франківську з місцевою командою, а також Чернівецькою Буковиною і Білоцерківським спортліцеєм. С каждым соперником сложно играть. Почему? Потому что мы готовимся, естественно, на определенную игру. В любом случае будет борьба, в любом случае мы на победу достроены. Но легко или сложно сказать, это невозможно предугадать, знаете, тем более это женский волейбол. Женский волейбол вообще непредсказуемый. Попри ігрову непередбачуваність, у новаторі чекають перемог, каже Інна Деніна. У нас настрой однозначно один, це победа, це 100%. Нас і настраивает так і тренер, і весь колектив. Все тільки на победу настроєні. У нас одна задача – виходити в суперлігу. Ми других задач не сприймаємо. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершимо інформаційний випуск. Дякуємо вам за увагу.